церкву там. І зараз Березо довгі три священники, всі п'ять присутні у нас в залі. Якщо говорити про стан церкви України на Україні, він формується в основному, поки що десь він формувався стихійно, силою народу і ідеєю народу. Народ хоче мати свою церкву, а не іноземну, яка нас поки що вбирається центральна. Українська православна церква, яка входить до московського патріархату. Чим ця церква не влаштовує народ? Тим, що вона керується з Москви і ідеї Москви впроваджує у нас через руку свої. Мені приємно, що зараз позиції ідеї досягли і вищі кишені влади. І, наприклад, Верховна Рада України недавно прийняла звернення до Вселенського патріарха про те, що нам треба мати на Україні свою церкву, що Вселенський патріарх звернув увагу і створив зробив заходи по тому, щоб на Україні була своя церква, а не іноземна, щоб своя канонічна епархія визнана всіма церквами. І зараз патріарх Вселенський Варфоломій створив комісію у Вселенському патріархаті по розгляду цього питання і по заходах, які будуть сприяти тому, щоб на Україні була церква не іноземна, а своя. Тобто церква, ми зробимося українську патріарху, як далі зв'язана. Приємно, що до цього часу, до цього заходу прилучився і президент України. На останніх заходах, коли були відзначені День хрещення України в Києві, і 28 числа був хрестний хід великий, де приймало ще 30 тисяч наших громадян, священників, вірних, віруючих, то він зібрав цей день на Володимирській гірці при пам'яті Володимира Раду церков, яку входять всі конфесії України, всі церкви і всі церковні організації. І там він сказав у своєму слові, зверненні до голів цих церков, всіх церков, що він бачить на Україні тільки одну церкву, яка буде уособлювати себе ідею всіх віруючих, і не буде на Україні іноземної церкви, а буде одна церква України, канонічна і признана всіма церквами. Це мені дуже подобається. Які про заходи президенту не робити, я поки що не знаю. Але ідуть переговори, активні переговори між комісією Київського патріархату і комісією Вселенського патріархату про втілення цих заходів життя. І адміністрація президента працює, щоб ці заходи були узгоджені з владними структурами, перш за все, із комісіями Верховної Ради і адміністрації президента, і вони втілені в життя і були реалізовані на цю ідею. Тому я думаю, що в цей час, коли в Україні буде одна церква, не буде розділення на Київську і Московську, і ми всі матимемо на Україні одну церкву, і всі віруючі не будуть розділятися, не будуть сваритися між собою, як вони зараз кажуть. Не знаю, в Житомирі недавно на Центральній площі Корольова біля обласної ради була панахида по загиблих на Майдані і воїнах, які воюють на Донбасі за Україну і Україну. То там весь народ закричав геть московських попів, московські священники зібралися і похопився пішли. Прийшли наші і помолилися за упокій тих друг, які воюють на Донбасі, воюють на Україну. Ну, останні мої речі були таке, що всі бабусі знають, що свічка куплена в російській церкві, в тому числі в Бараївці. П'ять копій дає на пуні для патрони, для нас, російських солдатів, для наших воїнів, які вбивають наших батьків, братів і дітей. Тому я думаю, що і Бараївська районна рада підтримує ідею Верховної Ради України і президента, щоб на Україні була одна церква і вона була українською. Дякую за увагу. Thank you.